Але бордель у Луцьку правоохоронці прийшли з обшуком у салон еротичного масажу. Заклад відкрився кілька місяців тому. Трудівниці працювали за налагодженою схемою, розповсюджували рекламу, а потім під запис приймали клієнтів. За добу їх кількість доходила до півсотні. Свої послуги оцінювали від 1000 до 10 тисяч гривень. Тепер їм загрожує до 7 років в'язниці. У даному закладі було вилучено стікери, наклейки рекламного плану, які розміщувалися по всьому місту. Також було вилучено комп'ютерну техніку, грошові кошти, списки виходу на роботу та інші списки можливих клієнтів, які відвідували даний заклад.